З вашого дозволу, панове, вже якось дозвольте засвідчити. Мене звати Олександр Люрчук, і це не що інше, як програма «Магія гри» від каналу «Slot City Show». Кожному з нас деколи приходили в голову утопічні думки про ідеальне якесь суспільство, де кожному, незалежно від заслуг, щомісяця держава сплачує гроші тільки тому, що тобі пощастило бути її громадянином. Темі залежності людського щастя від кількості грошей ми вже приділяли увагу у своїх випусках «Магії гри». Тому цього разу дозвольте поговорити про таке явище, як безумовний базовий дохід, який нещодавно хотіли ввести навіть у Швейцарії. Хочете знати, чим там це закінчилось? Тоді підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Отже, чи реальна така халява на державному рівні? Почнемо з сучасних технологій. Саме вони примушують фахівців різних галузей задумуватись над такими питаннями. Технології роблять наше життя без сумніву кращим і більш комфортним. Проте існує і зворотній бік цієї медалі. Справа, зокрема, в тім, що зараз все більше робочих місць на виробництвах та в офісах автоматизується. Живі люди замінюються роботами та комп'ютерами. І в теорії це загрожує сотням мільйонів людей на планеті втратою роботи у найближчому майбутньому. Деякі професії просто втратять свою актуальність, тобто стануть непотрібними, а значить такими, на які попит знизиться до нуля. Звичайно, панове, ми тут ні в якому разі не виступаємо проти розвитку тих самих технологій. Навпаки, ми усіляко підтримуємо той самий науково-технічний прогрес. Разом з тим, дуже непогано було б знати, чим то все нам загрожує і що з цим робити, адже попереджений – значить озброєний. Всі ми знаємо, що впродовж тисячоліть люди працювали, і чим більш ефективнішою була праця людини, тим більше вона заробляла і, відповідно, краще жила. Так було завжди. Але постає питання з урахуванням всіх наслідків наступу технологій. А чи може статися в майбутньому таке, що прибуток людини не буде залежати від того, працює вона чи ні? Не так давно все більшої популярності у світі почала набувати ідея так званого безумовного базового доходу. Сама ідея полягала в тому, що держава щомісяця сплачує певну суму грошей кожному своєму громадянину. Причому сума ця гарантується кожному незалежно від того, чи працює людина чи ні, багата вона чи малозабезпечена. Просто уявіть собі, кожен місяць на твій рахунок приходять гроші і кожен витрачати може їх як захоче. Головне призначення цих грошей в розумінні держави – забезпечення всіх людей необхідним мінімумом шляхом нарахування всім громадянам однакової суми кожні 30 днів. Здавалося б, фантастика. Майже той самий обіцяний нашим предкам комунізм. Нормальна реакція на таку ініціативу з боку притомної людини. А навіщо це потрібно? Адже люди повинні працювати і отримувати саме за це свої зароблені гроші. Але справа в тім, що розвиток тих самих технологій, як, наприклад, автомобіль на автопілоті, забере роботу у сотень мільйонів людей по всьому світу. В цілому по планеті близько 2,5% всіх працюючих землян зайняті у транспортній галузі. Більша частина з них працюють водіями того чи іншого виду транспорту. Працевлаштування цих людей буде під реальною загрозою після того, як масово почнуть з'являтися машини на автопілоті. Більше того, під загрозою вже зараз знаходяться навіть такі професії, попит на які вважався завжди стабільним, наприклад, юристи. З розвитком технологій машинного навчання все більше і більше юридичних робіт виконуються за допомогою комп'ютерних алгоритмів. Причому алгоритми виконують таку роботу в десятки разів швидше і ефективніше, ніж живі люди. Отже, панове, завдяки втручанню у наше життя високих технологій, свої професії та робочі місця можуть втратити не тільки представники так званих низькокваліфікованих професій. Загроза масового безробіття – це дуже серйозна проблема. І не тільки тому, що рівень життя безробітних буде катастрофічно знижуватись, а й тому, що невдоволені своїм становищем люди більш схильні до криміналу та іншим проявам антисуспільної поведінки. Саме тому, друзі, здавалася б, абсолютно утопічна ідея безумовного базового доходу зараз все активніше обговорюється на різних рівнях, як серед науковців, так і серед політиків. Варто додати, що ідея сама по собі не є чимось абсолютно новим. Концепт свого часу було запропоновано цілим лауреатом Нобелівської премії з економіки. Знайомтеся, панове, з цією світлою людиною – Мілтон Фрідман. Ідею про безумовний базовий дохід він штовхнув маси ще у другій половині ХХ століття. З того часу ці ідеї давали багато різних назв, наприклад, зарплата громадянина, державний бонус, соціальний дивіденд, дивіденд свободи і таке все інше. Цікаво те, що експерименти із такими виплатами вже проводилися в різних країнах в більших та менших масштабах.
Багато з таких експериментів з метою дослідження фінансувалися навіть приватними особами, тобто багаті люди в рамках експерименту просто роздавали іншим людям щомісячну зарплату і спостерігали за наслідками разом із найнятими дослідниками. Заради об'єктивності потрібно зрозуміти, що всі такі експерименти все ж таки були тимчасовими. Тобто піддослідні знали, що коли-небудь така фінансова допомога припиниться, і тому вони не міняли свого способу життя та звички так, як могли б, якщо б знали, що будуть отримувати ці гроші все життя. Тому остаточних висновків із таких експериментів робити все ж таки не можна. Проте найякісніші дані можна таки отримати із найтривалішої в історії людства програми постійних виплат, яка мала місце в американському штаті Північна Кароліна. Історично там проживало індіанське плем'я Чирокі. Досі там живуть їхні нащадки, які відповідно теж є індіанцями. Так от, на даний момент у штаті є два великих казино, які належать цим індіанцям. І прибутки від цих казино розподіляються порівну між всіма членами індіанської общини штату, навіть якщо дехто з них у казино не працюють і ніяк із ним не пов'язані. Ця унікальна програма триває вже з 1996 року, тому дослідники змогли зробити певні об'єктивні висновки стосовно результатів цього експерименту. Суми виплат там складають в середньому від 500 до 1000 доларів на місяць. Виплати відбуваються раз на півроку. До введення цієї програми більшість індіанців Північної Кароліни були дуже бідними. А після запровадження експерименту 40% з них таки вдалося вибратися із злиднів, перетнувши межу бідності у напрямку збагачення. Діти цих індіанців почали скоювати на третину менше дрібних злочинів, почали менше виявляти схильність до вживання наркотиків та навіть продемонстрували кращі результати у навчанні. Звичайно, були й ті індіанці, які все одно витрачали ці халявні гроші винятково на наркотики та алкоголь. Але в цілому, на благополуччя цих людей, така халява мала позитивний вплив. Також на даний момент у світі гроші просто так отримують всі мешканці Аляски. Ця територія багата на нафту та інші ресурси, тому всі її мешканці отримують раз на рік по 1000 баксів. Це, звичайно, приємно, але сума не така вже й велика для цієї країни. У Швейцарії, між іншим, у 2016 році пройшов референдум, на якому громадянам цієї країни запропонували висловити свою думку із приводу можливого введення безумовного базового доходу. Так от, ви, напевно, будете здивовані, але 76% швейцарців проголосували проти введення в Україні такої ініціативи. Дивні, на перший погляд, ці швейцарці, чи не так? Тут потрібно розглянути, які плюси і мінуси існують у концепції базового безумовного доходу. Прибічники цієї ідеї вважають, що це допоможе людям не тільки вибратись із злиднів, але й знизить загальний рівень їхнього стресу, тому що коли ледве зводиш кінці з кінцями, то постійно знаходишся у напрузі. Менша стресовість життя може знизити рівень злочинності, адже саме у відчаї люди схильні до протиправної поведінки. Теорії ось такі систематичні виплати будуть нібито стимулювати людей залишати погані роботи і, відповідно, шукати кращих умов праці і не чіплятися до останнього за будь-яку ненависну роботу, аби мати хоча б якісь гроші на прожиття. Роботодавців це, в свою чергу, має стимулювати до підвищення зарплат та покращення тих самих умов праці. І знову ж таки, в теорії, як вважають прибічники ідеї, безумовний базовий дохід дозволить людям більше відкладати та створювати свої бізнеси, або хоча б працювати там, де тобі більше подобається, а не там, де робота просто приносить більше грошей. Зменшення стресу, який викликаний систематичною нестачею грошей, також може збільшити продуктивність людської діяльності. Це може прозвучати дивно, але щомісячні постійні виплати нібито стимулюють людей до того, аби працювати більше. Справа тім, що в більшості розвинутих країн світу існують системи соціальних пільг, і щоб їх отримувати, потрібно бути або взагалі безробітним, або отримувати менше певної межі, інакше пільг та дотації не отримаєш. Тому у цих країнах є багато людей, які спеціально тримають свій дохід на низькому рівні, щоб продовжувати отримувати пільги. Тому такі люди можуть нарешті почати працювати, знаючи, що їм у будь-якому випадку виплатять кожного місяця базовий безумовний дохід. Звичайно, що аналітики та дослідники по всьому світу, вивчаючи цю ідею, говорили і про можливі негативні наслідки введення безумовного доходу. Деякі з них припускають у своїх теоріях, що безумовний базовий дохід буде відбивати начисто у людей бажання взагалі працювати. Трохи раніше ми зі слів теоретиків стверджували зовсім протилежне. Але це лише теорії, панове. Ми реально не знаємо, як люди в своїй масі себе будуть поводити.
Деякі фахівці вважають, що вони менше працювати не стануть, а інші прогнозують навпаки зростання кількості непрацюючих громадян, які готові нічого не робити і задовольнятися мінімальною сумою грошей на своє життя. Також введення базового безумовного доходу може спричинити масовий наплив мігрантів в ті країни, де ці систематичні виплати введені на законодавчому рівні. Ця тенденція вже спостерігається не перший рік у розвинутих європейських країнах, куди переселяються африканські та близькосхідні мігранти, народжують по 10 дітей і потім просто живуть на дотації. Базовий безумовний дохід цю тенденцію тільки загострить. Також ще одним мінусом введення безумовного базового доходу може бути значне підвищення оподаткування заможних людей. А це, в свою чергу, робить таку країну нецікавою для інвестування, що, відповідно, негативно відіб'ється на економіці країни. І це підводить до найголовнішого недоліку цієї ідеї. Астрономічна ціна, панове. Введення такої програми буде коштувати неймовірних грошей. Якщо взяти, наприклад, Сполучені Штати і підрахувати, то вийде, що у випадку, якщо кожному американцю держава щомісяця буде виплачувати лише по $1000, то витрати на цю програму будуть складати близько $350 мільярдів на місяць. І це при тому, що сума в $1000 для американця – це вже не так багато. Отже, панове, ідея халявних і постійних грошей, які щомісяця падають, як з неба на голову кожному, це поки теорії, не підкріплені на практиці на якомусь загальнодержавному рівні. Швейцарія стояла до введення базового доходу ближче, ніж інші, але швейцарці чомусь відмовились від такого щастя. Проте ніхто не знає, як воно буде далі із такими ідеями, а науково-технічний прогрес свого наступу не сповільнює. Для нас, людей, не позбавлених азарту за наявності безумовного базового доходу, все одно буде хотітися ризикнути, роблячи ставку у казино чи вкладаючи свої фінанси у новий проект. Нехай, панове, його величність Фарт і його супутниця Фортуна завжди будуть на нашому боці в усіх наших найкращих починаннях.